Поетичну збірку «Тобі емоції справжні» рівненська незряча поетеса Вікторія Самчук готувала 7 років. Сюди увійшло 150 віршів. Практично усі вони, розповідає авторка, написані із ноткою іронії. До такого стилю поетесу спонукають її життєві переконання. Це не тільки кохання, це і ненависть, і навпаки, якісь хороші почуття, і радість, і сум. Це все в моїй збірці. Я думаю, що в житті в мене було все-таки більш хорошого. Ті емоції, які є, я думаю, вони співпадають з багатьма настроями людей. Я думаю, кожна людина зможе знайти якийсь вірш, який от їй до вподобості цієї збірки буде. Допомагав усі ці 7 років у підготовці збірки чоловік Вікторії Петро Поліщук. Він іноді був і натхненником, і коректором, і друкарем. Це не всі твори, але такі, які ми вирішили найкраще, війшли в цю збірку. Долучався, друкував десь років ще 2 назад, а тепер вона вже освоїла комп'ютер з звуковими програмами, вона вже друкує сама також ці вірші. Вихід збірки «Тобі емоції справжні» став можливим завдяки міській програмі підтримки місцевих авторів та небайдужим меценатам. Загалом світ побачили 400 примірників. Чверть уже розійшлась бібліотеками області. Емоції є, звичайно, справжні. Тому що це як плин думок, і взагалі дуже-дуже цікаві твори у Віки. Загалом вірші у збірці поділені на 5 розділів, але особливе місце у ній займає свіжа поезія. Із такої декілька віршів Вікторія Самчук присвятила і антитерористичній операції на сході України. Скільки ж сотень треба приректи? Тисячі, а може мільйони, щоб із перешів оті хрести перекрили ворогам кордони. До слова, цю збірку авторка з чоловіком випустили і в аудіоформаті. На диску твори озвучила диктор обласної держтелерадіокомпанії Галина Колодій. Тож тепер поезія доступна і тим, хто любить слухати вірші на CD-програвачах, а також для тих, хто через інвалідність просто не може прочитати поезію незрячої поетеси. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».